Ну, надалі зараз поглиблено займаюся дронами. Тобто війна мене так оприділила, куди, чим займатися. Його історія вразила увесь світ. Як 15-річний Андрій Покраса з невеличкого села на Київщині зіпсував пихаті плани окупантів захопити українську столицю. Ми вирішили все-таки якось допомогти. Ну, ми давно вже збирались, але це от з'явилась нагода. Ми подали в групу нашу сільську, що у нас є дрон ось цей. І нас знайшли тероборона. Тероборона, люди. І тут не було пілотів для дрона, і нас попросили відслідкувати тут навкруги, відслідкувати колону, яка буде йти через Житомирську трасу, це Київ-Чоп. У перші дні війни Андрій разом із батьком вирішили допомогти військовим коригувати вогонь нашої артилерії. Тоді окупанти несамовито рвалися до Києва. Район Житомирської траси був одним із найнебезпечніших напрямків. Точилися активні бойові дії. Ворожа розвідка буквально полювала на коригувальників. Я то знав, я розмовляв, нас попереджали, але, а хто тут? А всі боялись, і він боявся. Я у нього запитав, чи зможе, схоче він. Він сказав, що якщо треба, то так. В будь-якому випадку кожен день було страшно, це от, да. Але, ну, а що я мав робити? Просто сидіти я тоді не міг, отак. І від самого початку його аеророзвідка мала приголомшливі результати. Ось кадри, які зафіксував дрон, що ним керував школяр. Підліток передає точні координати ворога нашим військовим, і українська артилерія перемелює російську техніку на брухт. Ми підлітали просто над ними або приблизно біля них. І в додатку, ну, у мене на екрані на телефоні, у мене показувалась карта, відкривав. І я включав просто знімок з супутника. І я вже бачив через зрівнював відео і карту. І по карті зажимав точку. І мені показувалися координати там 50, 34 і так далі. Тільки в Березівці точно 20 одиниць. Взагалі, ще коли ми їздили в Макарів, і разом можна зібрати, ну, 40 одиниць це от точно було. Це були бензовози, артилерія, глушилки такі, називають їх барабашки такі крутяться. Танків дуже багато. Українські артилеристи не одразу дізналися, хто саме їм допомагає так влучно бити росіян. Вважали, вогонь коригує батько Андрія, бо хто ж доручить таку справу дитині? Ну, представте, приїжджає там дитина, яка... Але він показав, що... Ну, знання свої показав. Показав той дрон, що він у них побачив. 15-річний юнак став головною надією розвідки на цій ділянці фронту. Протягом 10 днів Андрій виконував бойові задачі одну за одною. Бувало по кілька польотів на день, ризикуючи власним життям. Коли була ситуація, нам прийшлося йти за впавшим дроном, от тоді вже я відчував, що ситуація не повністю під контролем. Тоді було дуже страшно, мене прям теж як в перший день трясло. Пішли до Житомирської траси і попали під патруль. От тоді було стрьомно. Патруль чий? Їхній. Вони вас зупинили? Ні. Я сховався в кущах, прочекав, поки це, і потім відійшли. Про юного українця, який самовіддано допомагав рідному війську громити окупантів, світ дізнався зі шпальт авторитетного британського видання «The Telegraph». Ми розповідали також про нього в ефірі національного марафону. Дякували дуже багато в коментарях, під відео дякували. Дуже багато кажуть в коментарях, що це фейк про мене. Ну, у кожного є хейтери. Андрій натомість тільки усміхається. Каже, відтоді він і сам змінився. Умовив батьків не відправляти його навчатися за кордон. Зараз вже більше приділилися. Батьки зрозуміли, що я, ну, не хочу за кордон. І, в принципі, ніби я залишаюсь тут і буду вчитися
чи очно, чи дистанційно, тому що це мій дім. А ще юнак розповідає, віра у нашу перемогу тільки зміцнилася, а отже й зупинятися на шляху до цієї великої мети Андрій не збирається. Я став більш привабливим займатися дронами. Ми стали дуже багато збирати коштів і допомагати Збройним силам. Зараз дуже багато пришиваємо для військових дронів і друкуємо скиди, щоб на дронах можна було доставляти ліки і подарунки для орків. Парубок каже, попереду ще багато роботи. Він усвідомив, якою ціною дається незалежність. Для мене дуже важливо, бо я тепер знаю, за що я ризикував життям і за що зараз всі військові ризикують життям. Вітаю всіх українців з Днем Незалежності, бажаю єдності і нашої подальшої перемоги.